Мудрі народи сильної країни. Нарешті вдалося звільнити з полону мера Мелітополя. Нашого українського Мелітополя, який не підкорився і не підкориться окупантам. Іван Федоров на свободі. Говорив з ним сьогодні. Російські військові викрали його ще 11 березня. Намагалися схилити до колаборації. Але наш хлопець, він наш, тому витримав. Не здався. Як витримуємо ми всі, ви всі, як ми всі не здаємось, бо ми українці і завжди захищаємо своїх і своє. Сьогодні в Бердянську знову відбулася акція протесту. Протесту проти окупантів з Російської Федерації. Тисячі хоробрих, мирних людей вийшли проти озброєних російських військових. І сказали їм усе, усе, на що вони заслуговують. Це дуже важливо. Важливо, знаю, складно, але важливо і те, що вони почули від наших людей, в тому числі і російською мовою, чітке і однозначне. Окупанти, ідіть домой. Така можливість поки що є. Є у кожного солдата, заброшеного на територію нашої країни. У кожного, хто ще не погиб, не ранен, або не взят в плен. Російські війська терплять такі потери в Україні, яких не було в Сирії, не було в Чечні, не було і у совєтських військ в Афганістані. Якщо ваша війна, війна проти українського народу, буде продовжатися ще, мами Росії потеряють більше дітей, ніж в афганській і чеченських війнах в місті взятих. Зачем вам це потрібно? Кожен російський солдат, який сложить оружие, получить шанс. Шанс вижити. Я обращаюсь спеціально к ним, к срочникам, которых бросили в котел этой войны, чужой войны. И к остальным российским солдатам, у которых еще работает инстинкт самосохранения. Сложите оружие. Так лучше, чем погибнуть на поле боя. На нашей земле. Гуманитарные коридоры у середу, на жаль, не працювали. Российские військові не припиняли обстріли, не гарантували безпеку. Ми готові забезпечувати тишу. Ми готові вивозити людей і направляти гуманітарні вантажі. Але ми не можемо підставляти людей під розстріл на дорозі. Зрозумійте нас. Під те, що для російських військових немає такого воєнного злочину, який би вони не здійснили. Ми забираємо маріупольців, яким вдалося вирватися у Бердянськ. Забираємо у Запоріжжя. Всього за цю добу вдалося перевезти більше 6 тисяч маріупольців, з них більше 2 тисяч – це дітки. Російські військові намагалися зірвати і цей рух. Вони відкрили мінометний вогонь по ділянці дороги між Васильівкою і Кам'янським у Запорізькій області. Тільки дивом загиблих немає. Слава Богу. 5 українців, на жаль, поранені, з них 2 дітей. В Чернігові окупанти обстріляли мирних людей, які просто стояли в черзі за хлібом. Уявіть собі, 10 загиблих. У Маріуполі, у блокадному Маріуполі, російська авіація цілеспрямовано скинула надпотужну бомбу на драматичний театр у центрі міста. Там ховалися від обстрілів сотні людей. Будівля зруйнована. Кількість загиблих ще невідомо. Серце розривається від того, що Росія робить з нашими людьми, з нашим Маріуполем, з нашою Донецькою областю. Граждане Росії, чим ваша блокада Маріуполя відрізняється від блокади Ленінграда в роки Второї світової війни? Кого ви наслідуєте? Ми не забудемо кожного, чиє життя забрали окупанти. Не пробачимо жодної вбитої душі, вічна пам'ять усім жертвам цього терору, усім жертвам війни, розв'язаною російською державою. Що ще мають зробити окупанти? Скільки ще людей вони мають вбити, щоб лідери Заходу, лідери НАТО відповіли позитивно на український запит про безпольотну зону чи про надання нашій державі літаків, яких ми так потребуємо? Говорив сьогодні про це у виступі перед Конгресом Сполучених Штатів Америки. Україна отримала потужну підтримку від наших американських друзів. Я
Вдячний президенту Байдену за це. Вдячний за лідерство, яке згуртувало демократичний світ. Але війна не припиняється. Воєнні злочини Росії не припиняються. Російська економіка ще здатна утримувати їхню військову машину. Тому дуже потрібні нові пакети санкцій проти Росії. Світ повинен нарешті визнати офіційно, що Росія стала державою-терористом. А головне, Україна має отримати більшу підтримку. Більшу. Ще більшу, ніж ми отримуємо саме зараз. Системи протиповітряної оборони, літаки, достатню кількість летальної зброї та боєприпасів, щоб зупинити російських окупантів. Саме у цьому виступі в Конгресі я звернувся і до Сполучених Штатів, і до усіх відповідальних держав щодо створення нового об'єднання Ю-24. Нового союзу, який гарантуватиме, що кожен агресор отримує скоординовану відповідь світу. Швидко та ефективно, одразу, не через тижні, місяці, роки, а за перші 24 години від нападу. Ми не можемо більше довіряти існуючим інституціям. Ми не можемо сподіватися на те, що бюрократи в міжнародних організаціях зміняться так швидко. Тому ми повинні шукати нових гарантій, створювати нові інструменти, брати тих, хто має хоробрість, робити те, що вимагає справедливість. Ми вже довели, що можемо робити історичні речі. Це не тільки наш спротив, не лише оборона. Навіть у такий час найбільшого випробування для України ми змогли приєднатися до європейської енергомережі. Тепер Україна може користуватись перетоками електрики з Євросоюзу. Ми йшли до цього десятки років. Нарешті це відбулося. Я вдячний усім енергетикам нашої країни, усім, хто працював на цей результат. Ми вже працюємо над програмами відновлення нашої країни після війни. Я обіцяю кожному українцю, який втратив свій дім, який втратив, на жаль, свою квартиру внаслідок бойових дій чи обстрілів, що держава Україна відновить усе, відновить самостійно. Я впевнений, ми зможемо швидко відбудувати нашу державу. Якими би не були збитки, це буде, і це буде історичною відбудовою. Проєктом, який надихатиме світ так само, як і наша боротьба за нашу свободу, як і наша боротьба за нашу Україну. Протягом дня говорив з друзями України, президентом Туреччини Ердоганом, прем'єр-міністром Канади Трюдо, подякував за підтримку, домовились про нові кроки заради миру для нашої країни. В розмові з прем'єр-міністром Ірландії висловив співчуття через вбивство російськими військовими ірландського громадянина-журналіста П'єра Закржевського. Говорив також з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн, домовились про підтримку наших громадян, тимчасових переселенців. Вранці, у четвер, виступатиму перед німецьким парламентом. Продовжу боротися за ще більшу підтримку для України, за ще більший тиск на Росію, заради нашої спільної перемоги, заради миру для нас, делегація України говорить з делегацією Росії. І я хочу, щоб мене зараз всі почули. Усі наші громадяни. Громадяни України. Переговори продовжуються. Переговори заради України. Мої пріоритети на переговорах абсолютно зрозумілі. Завершення війни, гарантії безпеки, суверенітет, відновлення територіальної цілісності. Реальні гарантії для нашої країни. Реальний захист для нашої країни. Слава усім нашим героям. Слава Україні!